стати на повторенні грандфіналу минулого турніру від Рог. Подивимося, яким чином у нас цього разу вийде це протистояння. Ну, починається все з досить бадьори пістолетки від Na'Vi Junior. Не менш розмін все ще на їхню користь. Але біжуть вони на Микиту на бепленті. Тут може бути цікаво. Микита пропускає першого, бачить другого, дві голови, він бачить і два постріли! Це по 2000 на гравця. Матч за 2000 гривень для кожного з них. Це якщо тренеру не віддавати. Подивися, Кекта зараз, напевно, вривається взагалі на кафель, як колись Маркело в старі добрі. Під флешку. Так, є така. Ну, все одно, Na'Vi Junior пробили бесайд, 3 в 3, і в них нема гранат, зараз все порозвіюється, і позиція Na'Vi Junior мені не супер подобається, і їм теж не дуже подобається, тому Фрозік разом з Демоном йдуть на зближення, хочуть зіграти тут таким от сетапом. На них Бурмилов буде виходити, два гравці ретейкають з банану. Ну, Бурмилова тут мало шансів. Його забирають, але він дав інформацію, манч, робить кіл, но Дронкен, там ток, 25 секунд, так, тут ще і Бурмилов, да, робить свій кіл. Непогана відповідь від Демона, згоден, але тут ще ток і Микита, ток. Слухай, ну ще нормальний розмін для Na'Vi Junior, можна брати цей раунд, можна забирати там АВП на труні, що робить Unbroken, і АК для Демона є. Тут же Na'Vi Junior, я вважаю, мають перевагу. Однозначно, ну... Грубо кажучи, тут LaserCat зобов'язані були таке приймати, тим паче там були пістолети, нуль гранат, один дим всього лиш, ну камон. Але давайте дивитися за вибивання, Мішка зараз заходить разом в парі, і тут Unbroken помиляється. Він стріляв взагалі не в того, але Демон. Головне, щоб інтернет не вилетів зараз. Та він не читається. Забрав одного. І жесть. Мішечка. Виграв свою одну дуель в розвіюванні і 3 в 3. Слухай, а там нікуди не дівся. Що відбувається взагалі? Один фраг від тока. А тут ще Микита, ну Микита не читається абсолютно. Диви. Ізі фраг для нього, і останній Unbroken, 20 хп. Причому має бути розуміння, що у нього 20 хп. І Бурмилов в спину. Два автомата, один на другому, один під другим. І тут дуже добре спрацьовує Микита. Правда, зараз рілоуд, Фрозік допомагає і чудово. Якісь шанси. Можливо, це буде цей раунд. Ток забирає Нікіту. І один тільки на бепленті Демон. Він ще й закритий. Чи він вибиває там цей дим. Робить два фраги. Тільки після цього його забирає Ток. Все одно є певний шанс для LaserCats. Ток ставить C4. Йому тут начебто не зважають. А Микита прийшов КТРС. Ну, тут це надто очевидно, це було після пістолетного раунду першої половини, пам'ятаю, що Микита може бути там. Ток, одного забрав, а другого теж є, і Фрозіка теж забирає манч. Два ентрі для LaserCats, 5 в 3, і все, до завершення. Інферно, якщо тільки не буде грубих помилок від них. Манч іде далі розвідувати, Ренді підставляється під мішечку, і навіть нічого не робили LaserCats, просто почекали агресію, і Na'Vi Junior самі прийшли до них в гості. А зараз і в дим можна вийти. Ой-ой-ой. А що тут робити? Тут же треба. Ну, давай, один в 5, Нікіта, давай. Якщо Нікіта бере один в 5, 100 сабок даю. Цьому чату трансляції. 100 сабок, якщо він виграє цей раунд. Але цього не буде. 16-12, LaserCats виграє. Їх зустрічати, вже починає настрілювати, забирає одного. Нікіта допомагає, тут розмін 2 в 2, але все ж таки... Поралися з трьома опорними гравці LaserCats, ще й в більшості ставлять бомбу. Ну тут треба від Unbroken чи Демона якийсь героїчний перформанс. Демон під 2000, не так часто бачимо цей пістолет в руках гравців зараз. Не все знають про двох. Получають ще й по Демону, потім ще й по Unbroken, там один хп залишився. Один дуже боляче. Да. Ну це вже раунд для LaserCats. Ну, класний раунд, хороша розкидка. Хороший розмін, хоч і на укріплений бесайт виходив, але все одно досягли свого. Тому хто хоче якусь перевірену пістолетку на Анубісі, може переписувати ось цю. От де він зараз знаходиться і в цілому як він цей, тобто він віддається повністю всю грі, і, тобто більше нічим по суті не займається. От. Ну звичайно там розвивається, десь ще хобі, туди-сюди. Он він в Швеції ж знаходиться, хек там. Ну він ще був, типу, до повномасштабного вторгнення на територію України.
Давно він же там, у нього там в цілому батьки працюють, а він повністю справі ці віддається і дуже-дуже багато роботи робить. Це дуже чувак крутий. От, і хекті всього лише 20 знань, нема нічого. Тут просто, ну не йде, не йде. Laser Cats просто сильніші і все. Не дарма вони пікають цю мапу, не дарма, ну, все-таки трішки досвідченіші вони на цій мапі. І в цілому, як команда. От. Ну, давай дивитись. Нікіта на Б, абсолютно один, чує в цих бемейні, забирає манча. Мішечка на розмін прийти не встиг, відходить. Тепер питання, чи дадуть йому відійти, і не вистачає набоїв Нікіті, і все ж таки Мішечка втікає з місця подій. Хек, та просто Тихо. Шалений таймінг для нього. Взагалі. Ну, він відкрив аплент, тобто можна йти ставити С4. Ренді далеко, демон там десь. Ой-ой-ой-ой-ой. На мейні. Ну, Ренді потужно виробив, так? Мішечка останній, тут мало хп у нього, і це друг. Дуже близький був зараз до цього, Хекта також спиною став до апленту, але все нормально. Не скористав зараз там Unbroken, далі ток забирає ще Фрозіка, ну... Манч побачив ще під Б, та ні, всі по всій мапі посибались, навіть юніор, ну це вихід на 14. Скільки грошей LaserCat зекономили на баї, тим, що в них 5 девайсів від нападу після другого раунду гри, це жесть. Це дуже болючий програш буде для навіть Junior на цьому Анубісі. На жаль, вони ну, навіть в другій половині виграли пістолетку, і тут ти моментально програєш настільки болючий раунд. Важко зібратися після такого. Якщо вони зберуться і влаштують тут камбек там хоча б до 10. Крок самеркапу, але звичайно. Хотілося б більш конкуренції. Ток Хекта тут на пару розбирають пів складу. Мішка допрацьовує по демону. Ну і є також простір у підвалі і контакт, але манч. Ну боже, як впевнено він це робить. Бомба в ТРСП впевнено лежить. Про неї чи то забули, чи то якийсь план є по ситуації понести кудись. Але два гравці навіть Junior зайшли дуже глибоко в мідл, їм вже до бомби повертатися буде не дуже зручно, тому стрітбе гравець іде саме туди, і тут Микіта один фраг дає, двох залишаються гравці навіть Junior. Нікіті повертається в мідл, тут Бурмилов веде на нього полювання з діглом і одразу в голову вирубає суперника. Демон 1-3, вся надія тільки на нього. В одному фрагу LaserCats від чемпіонського титулу. І вони його роблять. Ось так завершився наш турнір, завершився цей матч перемогою, надзвичайно впевнено. LaserCats, ми їх вітаємо з цим. Це ще один кубок, ще 30 000 гривень до них в актив і ще плюс поінти для HLTV рейтингу.